Першотравневі демонстрації повертаються на Сумщину. Люди збираються на вулиці Петропавлівській, аби йти урочистою ходою, присвяченою Дню міжнародної солідарності трудящих. Тут вчителі, лікарі, працівники закладів культури та військові. Настрій, говорять, святковий, але зібралися передусім для того, щоб нагадати владі про свої права. Сьогодні будемо відстоювати права наших трудящихся, працівників культури. Колись були путівки до санаторію, до дитячих таборів. Зараз дуже дорогі, відстаємо, щоб були дотації від місцевих до обласних бюджетів. Сьогодні прийшла підтримати дану ходу, тому що я за те, щоб піднімали заробітну плату працівникам, за те, щоб відстоювали їхні права, тому що кожного дня ми зіштовхуємося з тими проблемами працівників, що їхні права не захищені, з певною дискримінацією їхніх прав. Тому для мене це є важливою, тому я сьогодні тут. Ну, як на мене, це дуже актуальне питання, і держава на сьогоднішній день це питання не розвиває. Щодо заробітної плати, заробітна плата піднімається, але споживчий кошик не розглядався вже дуже багато років. Дуже багато років не розглядалося питання цін на нашому ринку. Тобто заробітна плата росте, але ми бачимо, що заробітна плата піднімається на 500 гривень за останній рік, а ціни ростуть з кожним днем. Тому заробітна плата не дорівнює тим витратам, які ми робимо кожного дня. Тому держава зараз не хвилюється цим питанням. В українських селах люди теж мають право на гідне життя, наголошують представники районів. У нас Недрагалівський район теж турбують, у нас громада, в яку входить 5 сіл, теж у нас є свої проблеми, теж саме будівництво доріг. У нас, як і в Ільшані, ми зараз плануємо відбудувати нашу лікарню, яка була збудована в 1912 році. І хочемо її зберегти, ті ж будинки культури, ті ж бібліотеки, і хочемо їх зберегти, щоб наше село все таке жило, процвітало і не закривалися наші села. Тому що ще там залишаються наша молодь, наші діти. Настав час відродити на Сумщині традицію проведення першотравневих демонстрацій, зазначають у профспілках, аби влада бачила і чула людей праці. 1 травня – це можливість всім працівникам, всім трудівникам сказати свободно про свої вимоги. Це наше свято, свято працівників. І ми, мабуть, сьогодні започатковуємо міжнародне свято 1 травня. Бо 100 країн сьогодні працівники виходять на вулиці і заявляють про свої права. За права на роботу, за права на заробітну плату, достойну, за права на достойне життя. Сьогодні у нас в країні проблем дуже багато, і ми всі це знаємо, бо я вважаю, що і вас, і нас рівень заробітних плат не задовольняє, рівень пенсій не задовольняють, ціни набагато більше, ніж наші можливості, тому ми сьогодні виходимо і будемо говорити про це. Про ці наші проблеми. І я вважаю, якщо з цього дня, з цього року і кожного року під флагами трудівників, а це профспілкові організації, професійні організації наших працівників, будуть виходити все більше і більше трудящих, то влада нас почує, що і реформи, і вся діяльність економічна – це тільки заради людей. Соціал-демократи і Сум, Шостки, Конотопу, Краснопілля, Білопілля, Лебедина, Ромен та Путивля. Разом зі своїми земляками і лідер політичної сили – народний депутат Олександр Сугоняко. Ми намагаємось сьогодні відродити ці світові вікові традиції. Традиції – день вшанування людей праці, день захисту людей праці. І заявити, нагадати владі, що все ж таки і в нашій державі головні – це ті, хто роблять цю державу державою, то створюють валовий національний продукт. Це і хлібороби, і робітники підприємств, це і медики, освітяни, це і воїни АТО, це і ветерани праці. Всі ті люди, прості люди, які своїми руками створили цю державу, захищали цю державу і, власне кажучи, захищають і відроджують цю державу. Влада сьогодні не приділяє достатньої уваги трудівникам, переконаний лідер соціал-демократичної партії, а її численні управлінські помилки тільки погіршують ситуацію.
Не було б 6 тисяч працівників машинобудівного підприємства, яке сумчани знають як фрунзи, які вже півроку не отримують заробітну плату. Не було б такого розшарування в суспільстві. Не було б тих, хто отримують мільйонні зарплати, мільйонні прибутки. І більшість, які отримують по 3-5 тисяч гривень і не знають, як свести кінці з кінцями. На жаль, держава поки що не приділяє достатньо уваги людям, які створили і створюють цю і відновлюють цю державу. Тому треба постійно владі нагадувати, власне кажучи, хто є елітою нації. Це прості люди, це люди праці. Власне кажучи, більшість країн Європи, в яку ми начебто прагнемо, да, от, к їх стандартам, к їх правилам, к їх рівню життя, більшість країн Європи, де при владі соціал-демократичні партії, вони ж побудували нормальні соціально орієнтовані моделі якраз держав, де навіть на рівні закону закладена певна частка собівартості продукції іде виключно на заробітну плату, де захищаються права людей, де не можна роботодавцям спускатися нижче встановленого рівня, де профспілки контролюють всі ці питання, де нема олігархів, де нема контроля олігархів над природними монополіями, де природні монополії, нафта, газ слугують цьому суспільству. Більшість учасників заходу об'єднані спільним баченням майбутнього України, говорить голова обласної організації соціалістичної партії Леонід Мордовець. Він нагадує, минулого року соціалісти, соціал-демократи та профспілки визначилися із курсом розбудови держави соціальної справедливості. І на цьому з'їзді ми прийняли, звичайно, маніфест цих сил, так, який підписали соціалісти, соціал-демократи, наші українські профспілки, наші ветеранські організації, це, зокрема, ветеранські організації силових структур. Головне, що в Україні треба будувати, звичайно, соціально орієнтовану державу. Так, не той олігархічний, будемо говорити, варіант, який ми сьогодні маємо. Так, маємо. Що воно передбачає? Це зміну системи влади. Так, ми повинні врешті-решт відмовитись від тої авторитарної системи і перейти на нормальну демократичну парламентсько-президентську модель. Друге, ми повинні провести таку фронтальну зміну системи влади в плані розширення прав місцевого самоврядування. В сфері економіки, звичайно, це акцент на розвиток потужних сучасних науково-міських інноваційних технологій. Так? В тому числі включається і відродження нашої промисловості. Тому що одне сільське господарство сьогодні при всьому не витягне наш валовий внутрішній продукт. Так? Нам повинна сьогодні потрібна конкурентна високотехнологічна продукція з високим рівнем доданої вартості. Так? Тоді ми будемо мати надходження у нашу банківську систему, так, і сама банківська система підніметься. І на підставі цього і буде економіка зростати, валовий продукт, значить, будуть зростати, так би мовити, можливості сьогодні підвищення заробітних плат і пенсій. Колона із близько 2000 людей рушає на головну площу Сумщини. Святкування Дня праці продовжується мітингом. Зі сцени лунають заклики більше не давати шансу політикам-популістам залишатися при владі. Бо настав час нової політики – не слів, а конкретних справ. Я вірю, що в майбутньому парламенті буде більше ваших представників, представників профспілок, громадянського суспільства, представників тих ідеологічних, світоглядних, політичних партій, які не на словах, а на ділі захищають простих людей, людей праці. Голова обласної організації соціал-демократичної партії переконана, наступного травня на цій площі збереться ще більше людей. Щоб народ дійсно піднявся сьогодні і зрозумів, що потрібно знову виходити, як і багато років тому, і відстоювати свої права. Щоб наші прості люди мали можливість працювати, отримувати гідну зарплату, навчати своїх дітей, лікувати їх безкоштовно, звичайно ж, як це було в минулому. Завершився День праці святковим концертом, а також ярмарком промислових та продовольчих товарів. А в Україні сади вишневі цвітуть, а в Україні люди красиві живуть, а в Україні гостей кає бісін, бо українці, бо українці.
Всі щастя бажають усім.